Волонтери самооборони Майдану виготовили нову партію пряників. Близько 2000 імбирних сердець, 3 зубів та закоханих козаків щойно закінчили розфарбовувати. Цими вихідними їх продаватимуть біля супермаркетів і на театральному майдані Тернополя. Вартість набору – 35 гривень. Усі виручені кошти підуть на допомогу військовим. Почему пряники? Для того, чтобы обеспечить хлопцев всем необходимым на передовой. Ну, зокрема, трапилась у нас такая ситуация. Один наш товарищ пішов на службу на контракт в 73-й центр спецоперации. И, как известно, на передовой всегда есть большая проблема, потреба в транспортных засобах. До нас звернулися, попросили відразу, если можно, придбати автомобиль. Ну, такая трошки смешная и курьезная ситуация, когда мы автомобиль придбали, он уже воюет, а мы за него еще винні гроші. І тому мусимо зробити все можливе і неможливе для того, щоб якомога швидше покрити борг. Зовсім скоро в нас буде День Валентина, і ми вирішили цю серію пряників приурочити Дню Валентина. Багато валентинок, багато квітів, весняних квітів. І, зокрема, така наша новинка, ну, пряничні чоловічки розмальовані в українському стилі. Сподіваємося на активність тернополян, починаючи, напевно, з суботи. Вони будуть під великими супермаркетами в місті. Також, очевидно, якщо погода буде дозволяти, то на театральному майдані. І наші волонтери виявили вже бажання наймолодші пройтися по державних установах, запропонувати їх людям придбати.